24 людини постраждали внаслідок ДТП, яке сталося напередодні о 18:30 у Ізюмському районі. Кілька людей залишаються у лікарні. Відкрите кримінальне провадження. Дорожня пригода сталася на мості через Сіверський Донець неподалік від Ізюму на 625-му кілометрі автошляху Київ-Харків-Довжанський. За попередньою інформацією, водій автоман зіткнувся з ВАЗом, який рухався попереду у попутному напрямку, та потім врізався в автобус «Айван». У нас одна из версий есть о том, что, возможно, отказала тормозная система. Были проведены освидетельствования водителей указанных транспортных средств. Результаты получены. Алкогольных, там никаких веществ запрещенных выявлено не было. Внаслідок ДТП постраждали 24 людини – водії автомобілів та автобусу, одна жінка з ВАЗу і пасажири автобусу. Серед постраждалих – шестеро неповнолітніх віком від 5 до 17 років. Постраждалих діставили до Ізюмської лікарні з травмами різного ступеню тяжкості. Зараз у лікарні, за інформацією обласного управління охорони здоров'я, знаходяться п'ятеро громадян. Усі у стабільному стані, загрози життю немає. Одній з госпіталізованих з відкритим переломом гомілки проведена операцію. До операції готують постраждалого з переломом плеча. Ще у одного з постраждалих перелом сінічної кістки. Також у лікарні перебуває дитина з забиттям гомілки та підозрою на струс мозку і дорослий зі струсом мозку. За фактом подій відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу». 14 кілограмів конопель виявили правоохоронці у чоловіка у Харкові. Орієнтовна вартість вилученого на чорному ринку – 250 тисяч гривень. За інформацією Головного управління Нацполіції області, під час обшуку приватного будинку 52-річного харків'янина на території його присадибної ділянки поліцейські виявили наркопосіви. Три рослини схожі на коноплі зі слідами культивації висотою 2-2,5 метри кожен. У приміщенні гаража чоловік зберігав паперовий згорток з подрібненою сухою речовиною, схожий на канабіс, вагою близько 50 грамів. Робний пристрій для вживання канабісу – металеве сито з залишками подрібної речовини. Горище будинку цей чоловік перетворив на наркосклад. Там зберігалось 14 кілограмів марихуани. Триває досудове розслідування, відкрите за частиною 1 статті 309. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту Кримінального кодексу. Чоловіку погрожує трирічний термін позбавлення волі. Традиційні народні ремесла у інтерпретації сучасних авторів. У обласному центрі культури працює експозиція «Творчі жнива». 100 робіт майстрів з різних районів області – представлення того, чим наші предки захоплювались протягом століть. Працюючи з деревом, каменем, глиною, соломою, рослинами, вони створювали не лише утилітарні вироби, а й робили предмети для душі. Олена Мішкова відроджує давню майстерність травоплетіння. Народившись у Харкові, вона 14 років тому повернулась на землю предків – до Дворічанського району. На землі свого роду, яка у тому числі через наявність мілових гір славиться різними травами, жінка стала займатися тим, чим її пращури – травоплетінням. Традиція прикрашати оселю травами давня, оскільки так наші предки захищали свою оселю, покращували самопочуття, ділиться майстриня. Кожна рослина, за її словами, має своє значення. Ромашка сприяє розкриттю творчого потенціалу. Полинь – найсильніший оберіг, який зазвичай вішали над порігом домівки. Материнка – пам'ять про батьківщину, домівку мати. Ось це житниця. Це у нас для достатка. То есть обычно у нас люди сейчас озабочены материальным благосостоянием. И зерно – это колос, это символ достатка. Потом это символ того, что вся семья вместе. Вот это подковка. Подковка вешается над входной дверью. Она как бы, видите, она имеет форму магнита, она как бы сканирует всех входящих. То есть если человек заходит с плохими мыслями, она его просканирует. То есть, если с плохой, она как бы забирает. Тогда берег начинает распадаться. Травоплетіння набуває все більшої популярності, каже Олена Мішкова. Оволодіти цим напрямком декоративно-ужиткового мистецтва зараз бажає чимало людей. До неї, щоб навчитись травоплетінню, йдуть і малича, і люди поважного віку. Також у експозиції представлено чимало інших цікавинок. Ці різноманітні фігурні витвори з кукурудзяної соломи. Це дійсно унікально тим, що це мініатюрно. І це дуже красиво, це естетично. Взагалі майстри лялькарки, ті, які займаються ляльками-мотанками, вони часто сперечаються, що ж виникло раніше. І багато хто сходиться до тієї думки, що все ж таки більш доступним матеріалом є матеріал рослинного походження, тобто кукурудзяне листя. Тому раціональніше вважати, що саме от перші ляльки з'явилися або з трави, або з кукурудзяного листя.
чимало на виставці робіт, створених у техніці різьби по дереву. Є і вироби з лози, соломи. А ці картини – результат творчих пошуків майстра-флориста. Також є вироби на бересті і навіть коріннопластика. Напрямок у декоративному житковому мистецтві, прихильники якого використовують довакувату форму коріння для створення різноманітних фігурок та природних композицій. Експозиція «Творчі жнива» працюватиме у обласному центрі культури до 7 листопада.